Частина населення, яка офіційно не працює на підприємствах, а отже не проходить щорічно медичний огляд, знаходиться в зоні ризику. Вони більш за інших схильні стати ВІЛ-позитивними і, як наслідок, захворіти на туберкульоз. Ще одна група ризику – це люди, які залишають місто задля заробітку. Лікарі знають цю проблему та звертають на неї увагу. Особенно это вот выявляемость происходит под праздник или когда они переехали в город, как бы так бы незначай, родственники начинают просить, ну сходишь, пообследуйся, потому что там дорого или там некогда. Поэтому выявляемость туберкулеза и ВИЧ-инфекции, если кто попал, в эти дни особенно высокая. Саме для того, щоб якомога більше населення охопити для перевірки на ці хвороби, лікарні тісно співпрацюють з різними міськими, державними та недержавними організаціями, Центром соціальної служби сім'ї, дітей та молоді, з представниками церкви, колоній, аптек. Вследствие роботи городського координаційного совету було достигнуто взаємодійство с ГУМВД в плане организации направления всех выбывших из мест лишения свободы на обследование на туберкулез. Большую помощь оказывает Центр занятости, который направляет на обследование на туберкулез всех обратившихся к ним при постановке к ним на учет. Управление труда и социальной защиты населения. Виявляти хворих на ВІЛ-інфекцію значно полегшують експрес-тести. Вже за добу можна дізнатися, чи погрожує здоров'ю ця хвороба. Цими тестами користуються в лікарнях, в місцях позбавлення волі та в інших закладах. За минулий рік було виявлено 15 ВІЛ-інфікованих. Січня цього року вже 18 людей дізнали свій діагноз. Кількість хворих одночасно на ВІЛ та туберкульоз теж зростає з кожним роком. Якщо в 2007 році таких людей було 4, то зараз вже 19. Взагалі 10,5 тисяч людей знаходяться в зоні ризику захворіти на туберкульоз. З них за півроку було обстежено 4,5 тисячі, а це 41%. Як би не намагалися всі виявити хворих, без участі кожного з нас не обійтись. Любую болезнь гораздо легче предупредить, чем ее лечить. Для этого нужно знать о том, что пройти профилактическое обследование на туберкулез в виде флюорографического обследования бесплатно в любом ЛПУ города Красный Луч. Бути впевненим в своєму здоров'ї важливо не тільки для себе, а й для оточуючих. Не перевірившись на ВІЛ-інфекцію та туберкульоз, ви ставите під загрозу своє життя та життя своїх рідних. Анастасія Шкурко, Юлія Чечуліна. Новини телеканал «Луч».